Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля». Підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події сьогодні. У обласному центрі перевіряли, як водії дотримуються правил дорожнього руху. У Хмельницькому розпочалися фінальні репетиції проєкту «Монологи війни і жінки». Ткані вручного гобелени створює художниця Юлія Степанюк. Жодного випадку, коли водії не пропускають автомобілі поліцейських чи швидку з вімкненими спецсигналом, не зафіксували сьогодні в обласному центрі під час акції «Увага! Спецсигнал». Про це розповіла тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції Хмельниччини Роксолана Вавренюк. Каже, тривала акція годину. Чи завжди водії пропускають машини зі спецсигналами і яка сума штрафу, якщо нехтувати цим пунктом правил дорожнього руху, дізнавалась Дарина Денисенко. Хмельницький швидка, 29-й диспетчер, я вас слухаю, говоріть, будь ласка. У супроводі патрульної поліції автомобіль швидкої допомоги виїжджає на виклик. В обох машинах вімкнені спецсигнали. За словами тимчасово виконуючої обов'язки старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції Хмельниччини Роксолани Вавренюк, водії машини зі спецсигналом пропускають. Часто водії надають перевагу в русі транспортним засобам. Більшості випадків з приводу патрульних випадків порушення правил дорожнього руху дуже рідко трапляються. Водії в основному законослухняні, але притягнуті до відповідальності також є. Микола Купріян водієм швидкої допомоги працює 2 роки. Свою професію вважає престижною. Каже, у роботі спецсигнали вмикає часто, водії швидку пропускають. Наші водії доволі таки часто нас пропускають. Тобто, у мене ж не було такого випадку, що я десь не зміг проїхати, чи не зміг десь доставити якогось хворого до лікарні, чи щось. Тобто, без проблем наші водії якби дотримуються правил дорожнього руху. Водій швидкої допомоги має дістатися місця виклику до 10 хвилин в межах міста та до 20 хвилин у сільській місцевості, каже Микола. Чоловік говорить, норм дотримуються та називає найпроблемніші вулиці Хмельницького для автомобіля швидкої допомоги. Грушевського Соборна. Леонід Карнатовський, інженер з безпеки роботи Центру медицини катастроф, наводить іншу статистику. Каже, водії дорогу не дають, як того вимагають правила дорожнього руху. Терміновий виклик, кожен час, кожну минуту, як говориться, кожен день, якщо що, дуже погано добирається. Дорогу не виступають. І що їдуть зі всіма сигналами включеними, ніхто нічого на це не дивиться. Водії зобов'язані пропустити транспортний засіб із вімкненим спецсигналом. За порушення – штраф. Зобов'язані прийняти праве положення, надати безперешкодний проїзд транспортному засобу зі спецсигналами. З приводу відповідальності, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, це частина 3 статті 122, за що передбачено штраф у розмірі 510 гривень. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому розпочалися фінальні репетиції вистави «Монологи війни жінки». Дійство є продовженням минулорічного проєкту «Монологи війни чоловіки», прем'єра якого відбулася минулоріч у обласному центрі. Про це розповідає автор ідеї та режисер-постановник проєктів Володимир Павловський. Каже, сценарій побудований на монологах жінок, які так чи інакше дотичні до війни на сході України. Додає, генеральним медіапартнером проєкту, як і минулого року, став суспільний мовник ЮА «Поділля», який робить телевізійну версію проєкту. Про те, як відбуваються репетиції і що очікує глядачів на прем'єрі, яка буде наступного тижня, знає Анастасія Збродова. На відео ви бачите фрагмент репетиції вистави «Монологи війни. Жінки». Автор ідеї та режисер-постановник Володимир Павловський. Каже, у сюжеті монологи жінок, які дотичні до війни на сході України. Вдови Ольги Саліпи, військовослужбовиці Оксани Анодіної, матері, в якої загинув син в АТО Наталі Баран, сестри загиблого на війні Анни Побережняк та волонтерок Лесі Стебло та Марини Українець. Також розповідаю свій монолог, те, що я пережила на війні, те, що я бачила особисто. І це не просто пережиті якісь моменти, які закарбувалися в моїй пам'яті, а я хочу цим спогадом донести до народу, який вже ось так трошки черствіє з екранів телебачення, вони бачать війну, і це вже ніби як просто для них якийсь фільм,
а не те, що відбувається реально в їхній державі, в нашій батьківщині. Люди забуваються про те, що йде реальна війна. Марина Українець, співачка, розповідає, вперше, коли поїхала на схід у 2014 році, привезла пісню. Я працюю в Хмельницькому муніципальному естрадно-духовому оркестрі. І під час, коли вже почалася війна, ми розпочали свою волонтерську діяльність саме з концертів благодійних на підтримку нашим воїнам. А коли ми вже вперше туди поїхали, то це, звісно, були не тільки пісні, а ще й матеріальна допомога, це і сітки, і багато-багато смаколиків, які з душою передали наші жінки, чоловіки і просто небайдужі люди. Монологи жінок транслюватимуть на Суспільному мовнику 20 лютого. Режисерка по роботі з жінками Наталя Поляниця розповіла, аби скласти спільно текст монологу на 8 хвилин, доводилося годинами спілкуватись. Наталя Поляниця додає, основне завдання тих, хто працює над виставою, нагадати, що в країні війна. Інтерес до цієї теми знизився. А я вже не кажу про те, що підтримка тих людей, які пережили якісь певні обставини, також, ну, значно нижче, значно. Тому потрібно, та задача, яку ми ставимо перед собою, це насамперед нагадувати людям, в яких умовах ми зараз живемо, нагадувати людям, хто тримає небо, втрата коханого, втрата сина, що це не горе однієї жінки. Насправді це ті рани, які кровоточать на тілі усієї України. Про це не можна забувати. Керівник проєкту «Монологи війни» Володимир Павловський розповідає, сценарій писали, відштовхуючись від монологів. Тут не так, як сценарій написали і втілюють його в кіно. Це народжується з жінок, вони народжують сценарій. А що таке сценарій? Це вже ми від цих монологів придумуємо якісь режисерські рішення. Минулого року Володимир Павловський поставив виставу «Монологи війни». Чоловік, як каже, робота з жінками відрізняється. Жінка – це складна структура, духовна, психофізична. Вони більш емоційні, більш вони і відповідальні, і емоційні, і більш вимогливі до себе. З хлопцями було легше психологічно, вони якось слухали, жінки трохи своє пропонують, в них якось сльози, хтось більш емоційний, хтось більш перфекціоніст, хоче краще як зробити. Прем'єра театралізованого драматичного дійства відбудеться у Хмельницькому академічному театрі імені Михайла Старицького у День Героїв Небесної Сотні 20 лютого о 17:00. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Ткані вручного белени художниці Юлії Степанюк, методистки Кам'янець-Подільського районного будинку школяра, 21 лютого експонуватимуться у будинку художника в Києві на виставці «Мистецький калейдоскоп». Ткаля каже, кожного року бере участь у близько 10 виставках в Україні і за кордоном, для чого і створює нові гобелени. Над чим зараз працює художниця, дивіться далі у нашому наступному сюжеті. Художниця Юлія Степанюк з Чагарівки Кам'янець-Подільського району займається художнім ткацтвом. Вона вручну створює гобелени з різнокольорової вовни. Найбільше в своїх роботах зображає Кам'янець та його фортецю. Тонкощі художнього ткацтва, розповідає, опановувала впродовж майже 10 років здебільшого самотужки. Кожного року створює 10-15 гобеленів. Каже, працює швидко, коли налаштовується. Залежить від натхнення. Якщо в мене є натхнення, я можу гобелен виконати за тиждень. Ну, зазвичай то, ну, робіт 10-15 точно виконую в рік. Ткаля має родину і працює методисткою Кам'янець-Подільського районного будинку школяра. Та, каже, сім'я і робота не перешкоджають їй щороку брати участь у близько 10 виставках в Україні і за кордоном. Навпаки, надихають на творчість. Я активна в цьому плані і, ну, буквально до 10 виставок – це точно. І хоча б одна моя персональна кожного року. Зараз моя робота експонується в Туреччині. Гарні відгуки. Відколи Юлія Степанюк займається художнім ткацтвом, освоїла різні техніки. Змінюю деколи, пробую різні техніки. Спочатку тільки перебірним ткацтвом займалася, гладеньким. Зараз стараюся вводити більш такі фактурні ниточки. Відображає на своїх гобеленах ткаля етнічні сюжети. Каже, любить все українське і планує створити в своїй майстерні в Чагарівці музей старожитностей. Про це, розповідає, мріяла ще студентських років. Якщо ми не будемо зберігати свою культуру, то не будемо мати, що передати своїм дітям. Потрібно показувати, з чого їли, в чому готували, як прали, як прасували наші предки. Юлія Степанюк має в своїй колекції до сотні експонатів, знайдених на території свого і навколишніх сіл району. Це сокири, горщики, вишивані скатертини, персні, прядки і праски. В нашому районі, наприклад, сокирки ось ці, це були знайдені між селами Чагарівка і Нагоряни в лісі і в полі.
Ось. А Гладущики – це і село Боришківці, і Калиня, і Чагарівка, і Колебаївка. Там різні збиралися, а рушники і купувала. За словами художниці, головним експонатом її майбутнього музею має стати старовинний ткацький верстат, на якому мріє спробувати працювати. Я дуже хочу старовинний ткацький верстат. От прялочка у мене є, а верстата немає. То я вже всім позамовляла, бо я ткаю на звичайних рамах, а хочеться попробувати на тому старовинному, як колись. Юлія Степанюк каже, попри участі у близько десятка художніх виставок, в цьому році вони з чоловіком планують облаштувати свій власний музей у майстерні в Чагарівці. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Ретроспективна виставка живопису творів подільського художника Віктора Сивця відкрила сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. До експозиції увійшли 27 полотен різних жанрів. Роботи батька у Хмельницькому, звідки родом митець, представив його син, художник Ігор Севець. Над чим працював митець, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Фото на згадку біля власного портрету робить Яків Павлович. Саме його портрет колись написав його колега по цеху і наставник Віктор Севець. Портрет написаний за 2 сеанси, по 3 години. Портрет він писав з натури. Дуже швидко робив портрет. І дуже так. Я вважаю, що портрет вдалий і такий сходство є. За словами Якова Павловича, Віктор Севець працював дуже швидко і плідно. Особливо відомий він як мариніст, художник, що зображує море. Такі великі пейзажі, як от поруч, він міг зробити десь за 2 дні. В основному ночі робив. Він так от, в нього ночі приходило так, як художник, яка є натхнення. І він працював дуже багато і дуже плідно працював. Участвував на самих престижних виставках, які організовувалися в Україні і за межами. Віктор Степанович постійно був учасником виставки мариністів, яка постійно проходила в Феодосії, там, де постійно діюча виставка Айвазовського. Я там теж був багато разів. От і роботи його проходили на дуже високому рівні. Експозицію до музею з приватної колекції представив син художника Ігор Севець. Він каже, це лише мала частка того, що є у доробку митця. Це на 5, може, чи на 8 треба помножити. Етюдів дуже багато. Великих робіт, на жаль, вже розійшлося. До експозиції увійшли роботи 60-70-х років, ліричні етюди, живописні полотна, Марини, а також портретні роботи родичів, друзів Віктора Севця. Кураторка виставки Марія Фролова каже, чимало хмельничан знають твори Віктора Севця. Представник реалістичного саме напрямку живописного, а тому, звичайно, для глядача буде цікаво побачити, наскільки художник майстерно відтворює подільські краєвиди, краєвиди Закарпаття, багато кримських пейзажів представлено у даній експозиції. За словами Марії Фролової, у фондах музею є 4 роботи Віктора Севця. Ще одну подарує музею по завершенні виставки його син, художник Ігор Севець. У музею вже є 4 роботи батька, бо він тут виставляється неодноразово. Не було тематики подільської. Там є, будемо так казати, морський пейзаж, ще там щось таке з кораблями. Хотів би, щоб залишилося Поділля наше. Так, а тут зображено якраз село Голосково, тут там далі і розлив весняний. Переглянути виставку подільського художника Віктора Севця можна до 8 березня. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.